Кіборг Іван Шостак серед бійців, більше відомий як Доберман. Українці про героя дізналися завдяки інтерв'ю допиту на Life News. У мирному житті тихий і спокійний чоловіка на фронті. Відважний воїн. Нині він потребує нашої з вами допомоги. Ще недавно під залпами градів Іван вивозив поранених бійців з Донецького аеропорту, привозив їм боєприпаси та провізію. У січні його поранили. Під завалами він пробув три дні після полон. На його очах терорист Гіві розстріляв двох поранених українських солдатів. Нині Кіборг у столичному шпиталі. Вдома на Івана чекає дружина та двоє дітей.